Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 23 березня орієнтовно склали особового складу близько 15,5 тисяч осіб. Танків 517 одиниць, бойових броньованих машин 1578, артилерійських систем 267 одиниць, РСЗБ 80, засоби ППО 47, літаків 101, гелікоптерів 124 одиниці, автомобільної техніки 1008, кораблі катери – 4, цистерни з ПММ 70, БПЛА оперативно тактичного рівня 42, спеціальна техніка 15. Дані уточнюються підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Разом переможемо.